У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка наша до Пана Ісуса Христа, любов Бога, Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з душі вами. Дорогі сестри і брати, учні привітання 6-ї неділі. І сьогодні молимося в усіх наших інтенціях, просячи за медику, збори, так само просячи ласки Духа Святого для нас. Сьогодні почуємо у Божому Слові про те, що згадує Ісус про Духа Святого, якого обіцяє спаслати для своїх учнів, так само для нас. На этом тижні будемо означати урочистість Його ушествия Ісуса, бачимо, що час, який переживаємо зараз, час пасхальний, рухається наперед. І так само важно, як наше життя, наше духовне зростання, так само відбулося наперед, відбулося більше святості, більше єдності з Богом, празднику у любові, поэтому так само говорить сьогодні в Божому Слові. Такого дні год на молиться, год на страсті будемо святішою об'яви, перепросимо Бога за наші грехи. Сповідаючи Богу всемогутньому і вам, брати і сестри, що згрішив я вільний, думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вельми велика вина, тому прошу найсвятейшу за високий Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог всемогутній, і отпустивши нам грехи, веде нас до життя вічного. Амінь. Amen.
заступник Божа, ученика поведения радостные дни, ключным сердцем прославляю вас, Господа Збавцу. Нехай пасхальная таємницю, яку ми в церкві ушановуємо, завжди прославляється во всіх наших учинках і справах, распана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі і владарить єдності Духа Святого, Бог разруши веки вечные. Читание книги Деял апостолов. У тыя дни Филипп пришел у самарийский город и обвещал там Христа. А люди згодно слухали, что сказал Филипп, чуючи и бачучи учиненные им чуди. Бо з многих опантанных выходили и с великими криками нечистые духи, и шмат спарализованных и кульгавых было оздоровлено. И была великая радость в этом городе. Коли ж апостолы у Иерусалиме почули, что Самария приняла Слово Божие, послали до них Петра и Яна, які, прийшовши, помолились за них, каб яны прийняли Духа Святого, тому що ён ще не сходив ні на кого з них, бо яны были тільки охрещені у ім'я Пана Єзуса. Тады апостолы усклали на их руки, и они приняли Духа Святого. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
у серцах ваших, будьте заўсёды готовыми дать отказ кожному, кто потребует от вас слова про вашу надею. Але робите это лагодно, с боязью Божией и добрым сумлением, как у тым, за что обкаровывают вас их злочинцев, были осоромлены ты, кто ранить ваше доброе житье в Христе. Бо лепей, коли в этом воля Божия, терпеть за добрые учинки, чем за благие. Бо и Христос однойче потерпел за грехи, справедливый за несправедливых, как привести вас до Бога, забиты в теле, але оживлены в духу. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читання Святого Євангелія по Матвія. У той час Єзус сказав своїм учням: «Коли любите Меня, будете заховывать Мои заповеди. И Я попрошу Отца и дасть вам іншого утешальника, как был с вами навеки. Духа правди, якого світ не може прийняти, тому що не бачить Його і не ведає, а ви Його ведаєте, бо Він з вами есть і у вас буде. Не покину вас сиротами, прийду до вас, якщо греху і світ уже не убачить мене. Ви ж бачите мене, бо я живу, і ви жити будете. У той день спознаете, что я в Отце Моим, и вы во мне, и я у вас. Кто мои заповеди моей заховывает их, то и любит меня. А кто любит меня, того полюбит Отец мой, и я полюблю его, и объявлюсь ему». Это слово Пане. Хвала Тобі, Христе. Дорогие, 6-я Великодная неделя. Иисус обещает своим учням дать Духа Утешальника, попросить Отца Своего, как послал Духа Святого. А и так само Иисус говорит про то, что треба заховывать заповедь. Вчора ми слухали Євангелія, так само Святого Яна, про те, що Ісус сказав своїм учням, що світ вас буде ненавидіти. Що світ ненавидів так само Ісуса раніше ще за нас. І сьогодні за Ісуса, за нас. Так. І сьогодні так само Ісус, якби говорячи про Духа Святого, яким чином пробує утешати апостолів, утешати своїх учнів, тому що говорить про те, що вони не застануться одні. Бог спошле Духа Святого утешальника. Але вертаючись до заповідей, Ісус так само не говорить тільки про заповіді, що треба їх заховувати. Тому що само слово заповідь або закон не завжди возбуждають чоловіку радість. Тому що коли нечто треба виконувати, яку працю, або поводити себе згодно з деякими нормами, чоловік
часто якби так становиться, треба робити, да, тому що все роблять, тому що такое законодавство, по незахованию этого законодавства приводит до неких кар, дети повинны учиться, да, зараз, конечно, трошки простей, может быть, да, которые не ходят в школу, и так само никто не проверяет и не карает за это. Але все ж таки человек привучений до того, що треба виконувати некие норми. Это не завжди является причиной и нагодой до того, как убить некую радость. Иисус, перед тем, как говорить про заповеди, каже так, что «Коли любите меня, то будете заховывать мои заповеди». И вот это слово, это выраз, который Иисус скажет «Коли любите», он изменяет полностью все относины до заповеди, до закона. То есть можно сказать, что сегодня заповеди, 10 Божьих заповедей, они актуальны. Они были актуальны для может, трошки дикаров, которые ходили по пустыне разом с Моисеем, да, и он отримав заповеди на горі Синай, і їм треба було виконувати. Сьогодні вже інший світ, сьогодні 21 століття, і сьогодні ми не обов'язані до того, як виконувати ті Божі заповіді. Да. Конечно, у світлі сьогоднішньої ситуації бачу, що чоловік перед многими речами бездопоможний, безсильний, крохкий, і у світлі так само епідемії. Коли любите меня. Згадується мені така історія про одного катехетку, неважно, який запитався своїх учнів, одного з учнів запитався, ти ведаєш 10 Божих заповедей? Ну і той каже, а мой тато мне сказал, что в Боге это бздура, что вы были про это, это прошлый, скажем, древний там, да, есть перекональные учения, которые зараз не актуальны. Ну и про несколько дней так здарилося, що этот учень украв у своего батьки такую достатково серьезную сумму грошей. Ну и позднее сябры этого батьки почали насміхатися з його, кажуть, ти хоч сьому заповідь мене навчив свого сина. И, конечно, эта ситуация, да, трошки такая с гумором, але вона, знову ж, показує те, що Ісус, коли говорить про заповіді, говорить про їх у перспективі, любові, коли ви любите, то будете заховувати мої заповіді. Это неотъемлемо одно з другим. І сьогодні так само у другим читанні з послання святого апостола Петра ми чуємо такі слова, де Петр говорить, бо лепей, коли ви будете терпеть за добрые учинки, чем за плохие. Лепей, коли люди вас будут осуждать и ненавидеть за добрые учинки, чем за ваш грех. Это так само, що Петр закликає тих, хто його слухає, народ до святості. І якби показує так само, що справді не просто виконувати заповідь, що це потребує ніякого намагання. Але все ж таки, ці намагання вони у Божій любові. І можливо їх виконання у Божій любові. Ісус, Бог, перший полюбив чоловіка, перший віддав своє життя за нас. І, звісно, коли трактувати, підходити до Божих заповідей тільки таким чином, що це закон, який треба виконати, то в этом не буде якогось великого сенсу. Ми будемо невольниками цього закону. Любов, що зміняє. Усе, якби, відновляє і переміняє в першу чергу наше
наши сердца. Иисус скажет, что не покину вас сиротами, прийду до вас. И это слово Иисус говорит еще перед смертью, перед опошней вечерой, когда обещает Духа Святого Утешальника. И только тогда, когда приду до вас, вы полностью познаете, кто я. И думаю, что это сегодняшнее Божье Слово, якое чуем, в первую чергу, на первом месте является значение Божьей любви, когда вы любите меня. Бо в іншому випадку інше, ніщо не має сенсу. Дорогі, і сьогодні, коли ми розважаємо про цю таємницю Божої любові, то так само наше життя набирає черговий раз в цьому пасхальному часі набирає сенсу. І чоловік сьогодні так само розважає про те, що немагчыма прожить без любові. Колись так само були, і тепер зараз шматлікі дослідження робляться, і одночі були зроблені дослідження серед лікарів, на яких там в цьому тесті було так само одно питання, поміж іншими, про те, скільки процентах, на колькі ви можете, використовуючи різні осягнення сучасної медицини, у процентах колькі людей ви можете вилічити. І то, що дивно, це актуальне питання сьогодні, що оказалось, що тільки 10%. 10%. Звісно, різні бувають народи, да. Але якби відказом на це питання, чому так? Відказ той, що не на усіх хвороб ліки допомагають. Звісно, зараз у сьогоднішній ситуації так само учені і медики не можуть знайти ліків чи там вакцини від коронавірусу. Але все ж таки, нашмат глибіше – це духовність чоловіка. Что вельми шмат захворюваний, которые человек переживает, не берутся от того, что нечто терпит, скажем, по причине неких физических захворюваний. Эти физические захворювания мають початок глибіє духовності чоловіка, психосоматиці і так далі. І зараз про це так само шмат говориться. Чоловік хворіє в першу чергу не про то, що якби терпить його тіло, ці неким чином підтверджено хворобам. Але коли починає хворіти дух чоловіка, то так само терпить і тіло. І на це нема ліку. Це в першу чергу, і ми, як християни, ми розуміємо, що в першу чергу якби гармонію у житті можна черпати від Бога, який у стані дасть нам те, чого ми потребуємо. Именно это виконання заповіді, про яке говорить Святий Петр, «Лепш, щоб вас судили за добрые учинки», показывая нам то, что христианство и Божьи заповеди – это не что стидральное, наоборот, это дополняет человека. И Петр еще так цікаво говорит с такой хитростью, как «яны были осоромлены», как были осоромлены те, кто вас будет судить, как им было соромно, что судят вас за добрые учинки, так как осудили Иисуса. За что вы можете судить меня, Иисус пытается? За то, что я научал, за то, что я робил и так далее. Ми, як християни, вертаючись сьогодні до цих слов, хочемо справді в першу чергу дбати про здоров'я духовне. А здоров'я духовне заключається в наших відносинах з Богом. Коли ви любите мене, то будете виконувати мої заповіді. Амінь. Вызнаем нашу веру, веру в одного Бога, а и Царя
Славится неба и земли, усяго важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца нароженного, верою всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раздел Бога все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, по Боге Писанию, и взошел на небо, сядет праворучия Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Якова даст не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, який вислуховує молитви і спосилає в наше серце Духа Святого Утешителя, узнесем покорные просьбы. Молимся за Святый Костел, как оживленный Духом Христа, и Он имел Божию пилину распознавать и выполнять волю Бога Отца. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пасторов Костела, как они выполнили свою миссию в лучности со своим паном и наставником. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за вірників держави, щоб вони належним чином оцінювали роль Костела у вихованні дітей і молоді. Тебе просимо. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, яким не хапає любові, щоб вони спознали у своєму житті любов Христа Пана. Тебе просимо. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка в будь-якому часі буде здавати екзамен, щоб вона сумленно підготувалася до них. Тебе просимо. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собрати коля алтара Пана, щоб Божє Слово було для нас криницею моці і світла во всім нашому житті. Тебе просимо. Выслухай нас, Пане. Молимся так само за всіх медиків, за всіх хворих, хто терпить причині епідемії чи з інших хвороб. В першу чергу, як Бог оздоровив, лечив їх серце, давав так само сили у змаганні. Тебе прощення. Выслухай нас, Пане. Всемогутный вечный Боже, выслухай наши молитвы, які до Тебе узносим, и учини, как мы верно служили Тебе тут, на земле, и были годные сузирать Твою хвалу в вечности. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Amen.
прославление и хвалу имя Своего, а так сам нравись нам и всему Христу Святому. Ojcze Niebiesny, niechaj wzniosутся до Тебе наши молитвы и офиары, как очищенные Твоею лаской, мы стали годными удельничать в сакраментах Твоей великой любови, праз Христа, Пана нашего. Пан с вами. Ugor serce. Podziękuję Panu Bogu naszemu. За правду и годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в этот час больше урочисто обвящали Твою хвалу, коли Христос был оферованный, як нашая Пасха. И Он перемог грех и смерть, одною усё створение, и нам вернул страченное житье тому, откупленное человечество во всем свете, радуется в воскресению Христа, а хоры анgelов разом с усими святыми спевают Тебе им хвалы, неспынно ускликаючи. Святый, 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 вам Богу всемогущий, небо и земля, полная хвалы Твоем, Соброды Боже, Ты святый и справедливо хвалим Тебе все Твое створение, в образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную мощью Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неоспынно избираешь народ свой, как от восходу солнца и до заходу, складав в имени Твоему чистую офиару. Тому в едности с всем Костелом, у первый день видня, как Иисус Христос воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, праз Христа, похор на волю Тебе, Пане. Освяти мозг Духа Твоего эти дары, якие мы принесли Тебе на хляб, как стали сияны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять эту таємницю. Бо Он ту ночь, коли был выведен, взял хлеб, и, подяв Тебе, спадающий, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело Мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечере взял хлеб и, подяв Тебе, страдающий, благословил и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте с него все, бо это есть келих крови Моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память».
Panie, wspominając zbawczą muku Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne воскресение в небожестве, и czekaючи Його другого прийстя, з подякою складаем Тебе эту живую и святую офяру. Узглянь, Господь, на дар Твоего Костела, и прими Его, як офяру, якой Ты пожадал быть умилостивлен. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину своим ранниками Твоими, дай прежде святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Франтишком и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неословную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта афера нашего поеднания принесет всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцовать веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугою Твоим папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем, біскупом Юрием, біскупом Александром, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою куплен. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласково земной с собою усіх рассеянных во свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто власти Твое дошел с этого свету, милостиво прими в владарство Твое, где и мы сподеемся быть, и образом с ними завсюду радоваться Твоей хвале. Прос Христа Пана нашего, прось Его подорваешь себе усялякими добротами. Прос Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже, обличам всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разусе веки вечные. Называемся детьми Божьими, ими являемся, тому осмеливаемся наказать. Супокой
Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближньому знак собаку. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословений покликав я на вечерню огонь. Пане, я не вартий, та ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты праз мертвых повстания Христа отрадил нас до життя вечного. Помножь у нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавления нашей сердце, праз Христа Пана нашего. Чаргу, конечно, дякую за ахвярование, за молитву супольную, тут, у каплицы, и так само з того боку екрана, чим тут у нас долучається. Дякую велике за прибирання каплиці, за стінку костюмної біалізни, за квітки, то що добро, як ви робите на користь нашої парафії. Сьогодні вечора модерація Найсвятейшого сакраменту, 17 годин. И так само майовое набожество с молитвой про заступництво святого Яна Павла II, памятаем, дети памятують, что каждый год присвячены у костюле Беларуси Яну Павлу II, и там так само тут памятаем этой мотто, якое призначено на этот год, «Отчините дверь Христу». И так само тут с Татьяной размовляли про то, что для детей еще будет задание, а что на заканчивание научального катехетичного года домашнее задание намалевать святого Яна Павла II. Очень не ведаю, як какой-то отжимается, то, что они думают, раз является, як будем малевать. Ось, думаю, пізніше так само черговий конкурс, може зробимо, у нас це неплохо отримовується, спочатку за співами, зараз ось, там я гляжу, активність така трошки слабая парафіянів, там за коштову голосувати, за всіх професійних співаків і аматорів так само, да, конечно, співи пригожі, мені подобаються, це якби проявляється наш такий клопот и молитва, довер Матери Божией. И так как весь месяц май присвячен молитве Матери Божией, запрошаем так само долучаться до майовых набожеств, выпрошивать заступництво Матери Божией, об спынении пандемии коронавируса. Тому, конечно, не обов'язково каплиці, але і праз YouTube-канал, долучаться до этой супольной молитвы. У понедельник, 18 мая, свято святого Феликса Скандалича Капуцина. И памятаем, что святый Феликс является таким особливым заступником детей, які так само уделял такого намощения для детей хворых, алеем, які знаходяться у вечной лампадці перед Найсвятейшим сакраментом, дети отримували оздоровление. Тому в этот день, мимо того, что у нас нема звичайно святой мши в понеділок, то і там буде, будем молиться за всіх дітей нашої парафії і так само за тих, хто хоче, щоб за їх молилися, хто долучиться до нас і раз посредництва інтернету, і хто тут буде, так само запрошаємо до такої супольної молитви за наших дітей про заступництво святого Феликса. У вівторок, 19 мая, у спомин святого Криспина з Вітербу Капуцина, у середу, 20 мая, у спомин святого Бернардина Сієнського, францишканца, святора. У четвер, 21 мая, урочистость Небовшестя Пана. И в католицком костюле это обовязковая урочистость. Запрошаем на удел святой мши, ті в каплиці, ті так само раз посредництва знужа нашого канала. У четвер, 21 мая, вечером 19 годин. У суботу, 23 мая, свято освячення базилики святого Францишка в Ассизи.
Так само нагадываем про то, что в нашей парафии, в нашей каплице каждую пятницу молимся за медиков в 19 годин. Тому захочем черговый раз высылать нам интенции, имен и прозвища медиков, лекаров, медсестер, санитаров, обслуговующего персонала, как за их так само молиться и их подтримовать. Конечно же, так само подчас усіх набоженства стараемся молиться за хворых, за тех, кто потребует нашей молитовной подтримки. Еще раз нагадываю про то, что 8 мая мы начали на нашем канале трансляцию мультика для детей. Аня, ты глядишь мультик? Да? Аня глядит, кажется. Тому подписывайтесь на наш канал. Мультик называется «Добрая книга». Это мультфильм про Библию. Захочешь продолжаться каждый день, а прошлый выходных подаются по вечері. Может, часом корисно і дорослим поглядіть так само, картинки, моменты из Библии, узгадать в такой мультипликационной форме. У субботу нашу парафию, нашу святыню прибирают парафіяни з вулиці Ложинської, Лужської і Шапарнянської. Так само захочу черговий раз, відомо, що зараз ми трошки перешкоджені епідемією, але все ж таки, каплицю треба прибирати. Вчора було 2 особи тільки, тому заховуючи соціальну дистанцію со шваброй, запрошаємо раз на месяц там, да, попрацевать и прибрать. Это просто легче. Зараз не могу проверить, кто себе по улице у нас тут мало, да. Не буду запрошать тех, кто подняли руки, тех, кто с того боку экрана, бо и так не бачу не буду. Вот, але все ж таки запрошую до этого. Так само еще раз запрошаємо до молитви о Божому натхненні для мастака нашого Валер'яна Ілушкевича, який працює над внутрішнім оздобленням нашої святині. Тинковошні праці вже наближаються поволі до закінчення. Ось зараз буде відкриватися пресбітерій, тому тут треба буде вже і думати про так серйозно про оздоблення внутрішнє. Тому захочуємо до молитви. У нашей парафии ожидают заключить сакрамент суженства Бондар Алексей, православный из Минска, и Пинчарева Алена, католичка с Воложина, на территории нашей парафии. Это первое поведомление, коли кто себе ведает про пирожку, обовязаны поведомить провощу. Дякую еще раз великий за субботную молитву, за дарование, яке складываете и тут у святыни, так само при допомозі системы АРИ, через интернет. Жадаю всем доброго дня, настрою, не хворать, берегчись от своих близких и примите Божие благословение. Пан с вами.